тобі дядя і форсунки, бачиш? Так. Це всередині таке штоку форсунки стоїть. Бачиш, розкришився нахуй. І все, отут типа стоїть. Бачиш, цей теж лопнувший. Тобі, короче, такі приколи. Це воно нахуй ляпало і воно солярку, блядь, злило. Бачиш, розпіздувало його вже від житті. От тобі і добрий день. 4 форсунки нахуй сюди. Будь добра, винь да полож, блядь. Не, ну 440 тисяч проїхало, в принципі. Єбать, єрот. От тобі така хуйня.